Ротарі – це те, що ти робиш в Ротарі. Дуже влучно написано на сторінці Ротарія Клуб Україна. І серед активів, яких в Ротарі сила вселенна, слід зазначити менторство, тобто наставництво та досвід. Адже відомо, що ротарійці – це здебільшого досвідчені люди, які досягли сталого успіху в своїй професії, а відтак готові надавати робочі місця. Вдалим прикладом є алюмні, тобто випускник чи то учасник ротарійської програми Open World Богдан Свідовий. Його ментором став Мирослав Гаврилів, губернатор дистрикту 2230 Польща, Україна, Білорусь та чартерний президент Ротарі клубу Львів. В інтерв'ю журналу «Ротарієць» Мирослав і Богдан докладно розповіли про актуальність менторства. За словами Богдана, попри те, що наразі менторствують Google та соцмережі, слово досвідченої людини, яка має в тебе довіру, багато важить. Тобто менторство було і є важливим завжди, а змінюється лише форма. Мирослав вже наголосив, що не кожен має здібність до менторства, проте він із задоволенням ділиться досвідом з молодими людьми, які роблять перші кроки в професії та потребують поради. Тобто, якщо ви любите повітроплавний спорт або просто допомагаєте іншим розправляти крила, ласкаво просимо до лав менторів Ротарі. Наслідуйте приклад ротарійців, які вже надали робочі місця членам Ротарак клубів або учасникам ротарійських програм. Це стане нагодою збільшити і ротарійські лави в цілому. Добрі справи примножуються. Долучайся!